День села в Тур'ї на Краснопільщині святкують по-європейськи. Українці, що живуть майже на кордоні з Росією, не нарадуються подарунку новенькій дорозі. Як святкували та хто доклав зусиль до будівництва довгоочікуваного шляху, розкаже Ірина Котлярова. Дорога до України – так її називає інвестор, який працює на землях поблизу села Тур'я. Широка, а головне – рівна дорога, тепер побудована для зручності людей. Тут знаки і розмітка – все за сучасними технологіями. На цю дорогу витратили приблизно 30 мільйонів гривень з держбюджету. Завдяки тому, що та група компаній, якою керує Володимир Володимирович Заєць, вона сплатила дуже багато митних зборів, завдяки яким перевищенню планового показника і стало можливим ремонт, а тут ми бачимо фактично будівництво цієї ділянки дороги. Головне, що люди задоволені. Це якраз дуже яскравий приклад об'єднання зусиль дає такий позитивний, потужний ефект. Об'єднання зусиль бізнесу, влади, громади, громадянського суспільства. Це велика справа, і я, чесно кажучи, я дуже задоволений як громадянин України, якраз в цьому випадку роботою нашої влади. Всі молодці, всі зробили дуже швидко, вчасно і, вибачте, якісно. Залишилося тут що доробити, це тільки обочини, але це вже наша справа, справа сільської ради і нашої команди агрофірми Тур'янська. Я щасливий. Ця дорога була найбільшою проблемою багато років, але вирішили її тільки сьогодні. За такий зовсім короткий час зробили нам таку чудову дорогу. Дійсно, дорога була це проблемою для нашої громади. Зараз, ви бачите, яка в нас дорога, всі задоволені. Питання, яке було нагальне багато років, воно на сьогодні вирішено. Тепер тут святкують День села з розмахом. Справжній куліш готують на вулиці чоловіки. Дітей розважають фокусами. А в сільському клубі зібралося багато місцевих, щоб подякувати інвестору, який працює на землях Краснопільщини і вже рік допомагає їм добрими справами. Ми її ждали, наверное, годів 30. І по цій дорозі нам було скільки обіцянь, що в очередне, яке відбулося півтора місяці назад, трудно було повірити. Ну, тим не менше, ми дорогу імаємо. І я вважаю, що з такою дорогою ми можемо себе трохи чувствувати європейцями. Дуже наше життя змінилося з тим, що побудували нам дорогу. Дороги кращі, виїзд, ми тепер можемо виїхати, не об'їжджати полями різними за тими закопилками. Ви ж бачите самі, скільки в нас зроблено в нашому селі, який у нас парк, тренажери. Дякуємо голові сільської ради, товариство Тур'янське. Ми жили обіщанками, жили цими цяцянками годами. Прийшов Заєць, дай Господи йому здоров'я на многі літа. Живу в селі. Місцеві говорять, що село зажило. Школа побудована в 1936 році, дуже стара і потребувала утеплення. Агрофірма Тур'янська більше 100 тисяч виділила на нові вікна для комфортного навчання дітей. За допомогою наших інвесторів, які нам дуже допомогли у придбанні пластикових вікон, у нас зовсім змінилася наша школа і ззовні, і зсередини, тому що нашим діткам буде краще вчитись, не буде протягів, які були до цього часу із старими вікнами. Ну, буде набагато тепліше. За 9 місяців цього року фірма Тур'янська сплатила до бюджету 5,5 мільйона гривень. Ця сума вдвічі більша, ніж торік. На сьогодні працівники агрофірми отримали зарплати 2,5 мільйони гривень. За рік аграрії забезпечили повне переоснащення машино-тракторного парку. В основному це передові технології. І через це показники врожайності збільшились в рази.
Працюємо тісно із школою і завершили до опалювального сезону, практично завершили утеплення дитячого садка і першого поверху школи. Встановили теплозберігаючі вікна і також відремонтували самі приміщення всередині. Керівництво області запевнило, що незабаром відремонтують і дорогу від Краснопілля до Угроїдів. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.